Фахівці Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області здійснили позапланову перевірку пожежної та техногенної безпеки у Запорізькій гімназії номер 11. Нами було проведено внепланову перевірку по дорученню прем'єр-міністра України навчального закладу Запорізької гімназії номер 11. В ході перевірки було виявлено ряд порушень незначного характеру, які керівництвом та відповідальними особами закладу частково виконані в момент перевірки та будуть продовжувати виконувати подальшому. Зроблені зауваження, рахуємо те, що зможемо під час літнього ремонту, ми всі недоліки будемо намагатися ліквідувати. Провели перевірку і у Хортицькому навчально-реабілітаційному багатопрофільному центрі, а також у Запорізькій загальноосвітній школі номер 29. За інформацією Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області, особливу увагу приділяли утриманню шляхів евакуації, наявності та справності систем протипожежного захисту та водопостачання, стану електрогосподарства, наявності засобів пожежогасіння. Двері відчиняються в напрямку руху по евакуації. Шляхи евакуації не захаращені. На об'єкті також присутній план схеми евакуації, в якій чітко та детально зображені усі первинні засоби пожежогасіння, засоби зв'язку та основні та запасні евакуаційні виходи. За результатами перевірок рятувальники надали рекомендації керівництву закладів щодо усунення виявлених недоліків. Анастасія Шевченко, новини на Суспільному, Запоріжжя.